Ранок добрий, я рада вітати вас на Інтері. Далі говоримо про найголовніші новини станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. На сході країни зросла інтенсивність мінометних обстрілів. Під щільним вогнем ворога позиції армійців на Луганщині. В районі Луганську окупанти випустили 4 десятки мін 82-го калібру. Поблизу Кримського розірвалося 25 мінометних снарядів. По Новотошківському найманці вдарили з мінометів 120-го калібру, повідомляють у штабі. Минулої доби зафіксовано 12 обстрілів, 3 військових поранено. Під Запоріжжям на одному із військових полігонів резервісти відточували навички ведення бою з диверсантами. Як усе було, бачили мої колеги. Спочатку – теорія. Добралися на розстояння кидка гранати, метрів 15 максимум. Все, закинули. А потім – практика. Закрутили, да? Да, да. Все, гранати – вогонь. Щонайменше 100 чоловіків на спеціальному полігоні Нацгвардії і себе показують, і на інших дивляться. Повчитися є чому, особливо коли працює контрдиверсійна бригада. Із півсотні тих, хто на полігоні – ветерани АТО. Та порадами молодих інструкторів не гребують. Тактична підготовка – це така галузь, що там її багато не буває. Її завжди щось нове вивчаєш. І це найбільш важливо, на мій погляд, це найбільш важлива складова частина бойової підготовки. Це саме тактична підготовка, ну і саме медична підготовка. Медичній підготовці тут приділяється особлива увага. Медики кажуть, правильно накласти джгут повинен уміти кожен боєць. Время, за яке ми його повинні наложити, це мінімум 30 секунд. Максимум. І який стрілецький день без стрілецької зброї? В руках новітні натівські карабіни. Про такі тут поки що тільки мріють. Тому що автомат Калашников вже морально устарів. Він не може соревнуватися на полі бою з новим вооруженням. Тому хотілося б, щоб це все-таки вже вводили в війська. Такі стрілецькі дні для запорізьких резервістів, а це бригада із більш ніж 3 тисяч осіб, проводять щомісяця, не беручи до уваги інших військових занять. Тож люди тут вмотивовані й навчені, кажуть командири. Галина Якушко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запорізька область. Дистанційне навчання для громадян Китаю та країн Південно-Східної Азії хочуть запровадити в Міносвіти. Йдеться про студентів, які зараз не можуть приїхати до України. Відомство рекомендуватиме вишам перейти на таку форму навчання через поширення коронавірусу. Сьогодні відповідні документи надішлять усім закладам вищої освіти, повідомила міністр Ганна Новосад. Нагадаю, за останніми даними, від коронавірусу померла 361 людина – 475 повністю одужали. Кількість інфікованих сягнула майже 17,5 тисяч людей. Церковний скандал на Київщині. У селі Морозівка кілька прихильників Православної церкви України відмовляються ходити до місцевого храму та обмовляють священника. На захист отця стала вся сільська громада. Люди переконані, брехливі чутки поширюють, щоб змістити священнослужителя та заволодіти новеньким храмом, який 20 років поспіль будувало разом усе село. Антоніна – мати нашого захисника. Її син Дмитро 3 роки поспіль воював на Сході. Отець Миколай ніколи мені особисто і тим матерям, чиї сини там воювали, не відмовив. Читав усі наші записочки за здоров'я наших дітей, які воюють, за всіх хлопців, які воювали з моїм сином. Утім, матір ще одного воїна, Надія Попович, іншої думки. Вона каже, місцевий священник відмовився служити панахиду за її сином Денисом, який загинув на фронті. Ба більше, назвав його братовбивцею. На захист пан отця стала вся громада. Люди впевнені, ці чутки – неправда. Добре, вона хоче українську церкву. Ну, ніхто нічого не має проти. А батюшка тут при чому? Коли став цей батюшка, так тут у нас, ну, благодать у церкві. Він про все село піклується. Як я міг назвати її сина братовбивцю, якщо до цього? Ось фотографія, я служу на її могилі сина Дениса. І таких служб було дуже багато. Звинувачення Надії Попович підтримують кілька односельців. Хоча ніхто з них, кажуть місцеві, навіть не ходив до церкви. Ми з громадою своєю, тією громадою, яка ходив в храм, вирішили, що ми переходимо в ПЦУ. Пройшов час,
Ми так само громадою зібралися всі і сказали, що ми хочемо залишатися в Українській православній церкві. Таким чином вони залишилися за парканом, тому що з нами вони не хотіли. Один хоче до влади, друга хоче покерувати у церкві, третій ще щось хоче. І на превеликий жаль, обідно за тих людей, які дійсно патріоти, там є люди такі. І вони повелись на це. Уже майже рік жителі Морозівки не можуть порозумітися, хоча матері загиблого воїна співчувають. Я сама схоронила сина, я розумію, яка це потеря, який це біль. Це біль і тьма до самої смерті. Але на цьому фоні таке робити, я не знаю. Як це так можна? Як можна? Як можна брехати нагло, брехувати чужу людину, чужу дитину, тим більше священника? Люди підтримують цю людину і йдуть до нього із відкритим серцем, так як він. Ця людина достойна працювати у цьому селі. Громада запевняє, вже кілька разів намагалася залагодити конфлікт, та все марно. Невдоволену меншість не влаштувала умови. У нас є приміщення старої церкви, в якій багато років звершували богослужіння. Я їм говорив, що є вихід в ситуації. Ми даємо ключі вам від старої церкви, ми вам допоможемо всією атрибутикою церковною. У вас будуть свої прихожани, в нас будуть свої прихожани. Вони сказали мені, що ви підете в стару, а ми зайдемо в нову. Люди сподіваються, що їхні односельці припинять поширювати брехливі чутки і село знову заживе спокійним життям. Оксана Григор'єва, Леоніда Борін, новини, телеканал Інтер. Теракт у Лондоні. Напередодні ввечері в районі Стретем чоловік із ножем накинувся на людей. Постраждали троє, одна людина у вкрай тяжкому стані. Нападника поліціянти застрелили. До його тіла був пристебнутий фальшивий вибуховий пристрій. За даними Скотланд-Ярду, стрільця звали Судеш Аман, йому було 19 років. Кілька днів тому його звільнили з в'язниці. 2 роки хлопець відбував термін за зберігання та поширення терористичних матеріалів. Поранені 2 людей. Один постраждалий – серйозно, але сподіваємося на краще. Поліція та надзвичайні служби спрацювали миттєво. Нападника ліквідували. Наскільки мені відомо, за ним стежили. Ця історія приголомшує, але головне – нам не треба боятися, адже страх розділить нас, і терористи переможуть. Слідом за Лондоном напад стався і в Бельгії. У місті Гент невідома жінка напередодні ввечері накинулася з ножем на 2 перехожих. Вони отримали незначні травми. Зловмисницю знешкодили правоохоронці, поранили її у руку. Інцидент стався неподалік відомої мечеті Аль-Фатх. За заявою місцевої влади, наразі немає причин вважати, що напад жінки має терористичне підґрунтя. Армія Туреччини перекидає бронетехніку до кордону із сирійською провінцією Ідліб, де сили Асада та Росії посилили свій наступ проти сирійської позиції. Раніше президент Туреччини Ердоган пригрозив вжити заходів. Про це повідомляє проурядова турецька газета «Анадолу». Зазначається, що техніку перекинули на кордон нібито з метою посилення військових частин, що дислоковані у прикордонних районах. Натомість, за даними про асадівського видання «Аль-Маздар Ньюс», турецькі війська хочуть заблокувати наступ армії Асада на місто Саракіб. У Венеції через бомбу евакуювали 3,5 тисячі людей. 220-кілограмовий снаряд часів Другої світової виявили на материковій частині міста. Мешканців навколишніх будинків попросили залишити домівки, а рух транспорту довкола зупинили. Бомбу вилучили та знешкодили у відкритому морі. В Австрії зліпили найбільшого у світі сніговика. Велетень заввишки 38 метрів 4 сантиметри. Створили його на гірському курорті за 1,5 місяця. На все пішло близько 60 тисяч євро та майже 800 тонн снігу. Його забезпечили 2 снігові гармати, які зазвичай використовують для покриття гірськолижних трас. Досі найвищий у світі був сніговик, який 12 років тому зліпили у США. Новий рекордсмен перевершив його на 83 сантиметри. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч буде о 9:00. Дякую, що ви з нами.